do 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 do. Мої вітання всім, хто дивиться програму «Були на селі». Сьогодні ми поїдемо в Мамаєвці дивитися на фестиваль тюльпанів. Крім того, ми глянемо, як живе Мамаєвська територіальна громада. Поїхали! Якщо ви помітили, в сьогоднішній нашій програмі ми використовуємо наданий нашими партнерами Renault Україна новий оновлений Duster. В ньому оновилося як і інтер'єр, так і екстер'єр, і є нове обладнання в цій машині. Навіть така річ, як екран 4х4, який показує градус автомобіля. Ми зможемо його показати вам пізніше, більш детально. Машина оновлена, дуже приємно в користуванні, зручна, навіть підлокітник для водія. Є от така опція в новому Дастері. А їдемо ми в Мамаєвці. З назвою села Мамаєвці дуже цікава історія. Ой. Зараз ми зупинилися на переїзді, і машина заглохла. Тут така система є, яка глушить автомобіль, як тільки ми зупиняємося десь. Дуже грамотна система. Дивись, який поїзд прикольний. Це, здається, потяг Чернівці-Львів, якщо я не помиляюся. Значить, що стосується Мамаєвців? Назва села Мамаєвців має... Ну, версій дуже багато з приводу того, як виникла назва села. Є версія така, що шановний хан Мамай, який з ордою намагався здійснити спробу перетинути Карпати, зупинявся тут, аби набратися сил, запасів. Це перша версія. За другою версією, назва села походить від прізвище землевласника. Прізвище його Мамаєвського. Ну, був такий землевласник, але коли він був, невідомо. І ніби звідси походить ця назва. Третя версія походить від прізвища жінки, яка приїхала з Галичини і оселилася в тамтешньому монастирі. Прізвище її Маманна, якщо я не помиляюсь, Маманна. Ну, от така версія. I'm back in baby's arms. How I miss those loving arms. I'm back where I belong. Back in baby's arms. Don't know why we quarreled. We never did before. Об'єднана територіальна громада Мамаєвців представляє фестиваль тюльпанів. В цю об'єднану територіальну громаду входять такі села, як Новий Киселів і Лужани. Ну, і, звісно, Мамаєвці. Фестиваль цей відбувається вперше в цьому році. А зараз можете насолодитися тюльпанами. Хочу вам представити Олександра, і завдяки якому росте це поле тюльпанів, і запитати Олександра, яким чином і з чого саме починалося це поле, як ідея, у кого вона виникла? Як ідея виникла у мене, ну, спершу потрібно було попасти в Голландію, до праці були такі тяжкі роки, потрібно якось було заробляти, якось жити. Ну, прийшлось нам якби виїхати
в іншу країну. Я так розумію, що ідея прийшла з Голландії, так? Так, звісно. Угу. Ми там працювали на інших квітах також, ну, більшість на тюльпанах. І оце така ідея. Вийшла у нас якби висадити в теплиці. Ну, вийшло якби з 3000 така проба невеличка. Тобто перші тюльпани росли в теплиці, наскільки я розумію? Ну, вірніше, не в теплиці, а в кімнатці. Ага, навіть так. Да. Навіть так, да. І частинку висадили на городі. Ну, таке клаптичок, така грядочка невеличка. Так, так. Угу. І так помаленьку, з року в рік. Купляли. Деякі часи ми возили з Голландії, привозили на тепличні господарства. Угу. І так вийшло в нас таке невеличке поле. А от саме на цьому полі перші квіти коли були посаджені? В минулому році. Так. В минулому році, звісно, це було чисте поле, травичка була, кущі були. Ну, угу. Ми це зачистили, обробили. Хто обирає кольори тюльпанів, які будуть рости? Ну, в мене від цього дружина. Тобто за її смаком? Так, звісно. Ну, я бачу задоволені обличчя людей, які тут ходять, тобто вони підтримують своїми посмішками смак вашої дружини. Ви знаєте, дуже приємно чути приємні слова, враження людей. Воно приємно дуже. Що надихає кожен рік до чогось нового? Шматочок Голландії. Це фестиваль тюльпанів у Мамаєвцях. По традиції ми відвідуємо церкви. Сьогодні ми приїхали в Лужанський свято-вознесінський храм. Подивимося на нього ззовні і всередину. Доброго дня. Радий вітати вас. От заходячи тільки що, я побачив, що ми заходимо в пам'ятник архітектури. Так гласить табличка. Так, є табличка така, є. Розкажіть, будь ласка, в якому році була побудована церква? Ну, офіційно датують церкву 1453 роком, але реставраційні роботи, які були проведені 2008 року у центральній частині храму, вони відкрили зовсім унікальні фрески, які датували мистецтвознавці 13 століття. Тому ми говоримо про умовну дату, таку, скажімо, 1453 рік, тому що є грамота у Чернівецькому нашому обласному архіві, де ця дата згадується, і Лужани згадуються, перша письмова згадка, і власний храм згадується 1453 року. Але, очевидно, вже до того часу храм цей вже стояв. А скажіть, будь ласка, чи відомо, хто будував храм?
На стінах храму зберігся так само хтеторський надпис і зображення хтетора пана Феодора Вітольти, тобто тією людиною, яка відновила храм або пожертвувала велику суму коштів на відновлення храму, от скажімо так. Угу. Ну, я бачу, храм має зовні риси оборонної споруди, да, чітко так. Тобто, от цікаво, чи будували храм як оборонну споруду, чи це було поєднано? Ну, очевидно, було поєднано. Тому що у той період часу, якраз 15-16 століття, існувала така Шипинська земля, таке державне утворення на теренах сучасної Буковини. І не дивно, що храм він був власне оборонним. І навіть там є певні сліди на фресках, залишені мусульманами, турками, татарами навіть, які брали цю фортецю і залишали відповідно свої там хрести посічені, наприклад. Надписи там так само татарською мовою є. Внутрішнє убранство, розкажіть, будь ласка, тобто коли воно змінилося, алтарь коли був побудований? Власне, за всю свою історію храм тричі горів. Тричі горів? Тричі горів. Оце якраз довели реставраційні роботи, які були проведені. І іконостас, то, який ми бачимо в алтар, то це вже є 1806 рік. Пізнє таке українське бароко, я б сказав. Чим цікавий іконостас? Цікавий він тим, що тепер уже, на жаль, таке не роблять. Якість різьби дуже вражає. Виконана різьба буквально ідеально. І всі дерев'яні різьблені деталі, які є, вони покриті сріблом, а потім срібло покрите сусальним золотом. Це надзвичайно дороговартісна робота, як на той час. А тепер, як завжди, дзвони і дзвіниця. Є історія у цих дзвонів і взагалі у дзвіниці? Дзвіниця, вона вже десь 19 століття побудована, бо вона дерев'яна. В часи Першої світової війни дзвони були, так, за переказами у селі, десь були закопані, десь там на межі, коло сусіда, і так по сьогоднішній день їх ніхто не знайшов. І коли постала потреба, коли люди зібрали кошти, не так легко було вже після війни збирати кошти, то 1927 року привезли ось цей дзвін. Великий цей? Оцей великий дзвін привезли. І цей дзвін уже десь після 2000-х років переплавили нам, бо тут один старий, тріснутий. То прийшли з Чернівецького депо, переплавили нам ось його, зробили такий. Він вже після переплавки втратив своє звучання взагалі. Він такий собі цей. Угу. І найстарший дзвон, як отой, там навіть року нема. Пише, що року, але я не можу почитати там якого він. Він набагато, він десь, напевно, десь 19 століття. З'явився новий храм? Храм відкритий був 28 жовтня 2014 року. А взагалі ідея побудови нового храму з'явилася у 1994 році. І у 1997 році був закладений перший наріжний камінь під цей новий храм. Угу. Я знаю, що дуже цікава історія в вашому селі пов'язана з капличками саме. Капличок, люди у нас набожні,
дуже приємно от навіть будний день дивитися зранку, коли йдуть до роботи, обов'язково повертають там кого на вулиці, капличка повертають, йдуть чи при капличку, там, чи свічечку запалять, чи хоч наш скажуть. І взагалі так я для себе чисто підраховую, що на території нашого селища є 30 капличок. І кожна капличка, вона має свою унікальну історію. Людина щось собі обіцяла Богові, наприклад, чи здоров'я отримала і на честь чого цього поклала капличку. Is making music with my friends, and I can't wait to get on the road again. Зараз ми знаходимося у Лужанському дендропарку. Роман, представник оргкомітету фестивалю, знає історію парку. І я от хотів з приводу історії парку буквально декілька питань дізнатися. Коли він був заснований і ким? Лужанський дендропарк був заснований на початку 20-го століття господарем Лужан Андрієм Ботушаном, який проживав на цій території. І у нього була ідея, він дуже любив садівництво. І скільки він їхав по Румунському королівству, їхав по тайзі, навіть такі є місцеві легенди, він звідти унікальні дерева привозив і висаджував на цій місцевості. І він нам подарував, можна сказати, це є легені Лужан. Через наш парк протікає річка Свиця, та як і ця річка перетинає все наше, всю нашу громаду, можна сказати, ця річка єднає нашу громаду, вона впадає в річку Прот. Вона перетинає Лужани. Лужани? Тобто лівосторонні і правосторонні Лужани. Наскільки? Лівосторонні і правосторонні, я правильно зрозуміла. We're the best of friends, insisting that... Дерево кохання, яке знаходиться в Лужанах, об'єднує чоловіків і жінок, дівчат і хлопців. Тут проводяться здибанки і навіть урочисті події одруження.
Це все ваша продукція? Так, наша. Ви з Мамаївців? З Мамаївців. Ви самі займаєтеся вишивкою? Так. Особисто, так? Тобто ви з цією роботою ви знайомі дуже добре. От мене цікавить, наприклад, от скільки часу може піти от саме на таку роботу? Да? От я бачу, це масштабна робота. Так, скільки часу? От на таку ікону, якщо її викладати день за днем, не відкладаючи, то за дві неділі цю роботу можна. Можна зробити, так? Да? Ця робота виліковує душевні захворювання. Я сама накладаю бісером, і коли я сідаю за цього, то чоловік мені каже: «Жінко, ти так наробила, зайди в жиля і віддихати». А я сідаю, і за цією роботою я віддихаю. Це ваші роботи всі? Я дуже це люблю. Це для мене, знаєте, понад усе. Всім з фестивалю тюльпанів. Привіт! Це ваша робота, то, що ми бачимо, так? Це все ваша робота. Так. Так, виправдовує... всі мої роботи. Що ви тут бачите? Мене вразило особисто. Що ви тут бачите посередині? А ну, говоріть. Це от, я художник, я вижу. Що ви бачите там? Быстренько. Ну, пройдем, я бачу осінь. Що ви бачите? Осінь. А ну-ка ще! А ви що бачите? Ще ближче. Ні, далі. Що ви бачите? Слонів, звісно. О, да. І глаз, і ухо. Це слон. Блін, це моя харизма. Клас. А дивіться, який кот. Це бігемот. Котяра. Всі мужчини, коли проходять, говорять: «Это я». Это единственная женщина, которая здесь была, сказала: «Это я». So good. So good. I got you. Мамаївці, Лужани, фестиваль тюльпанів – це була програма «Були на селі». А для тих, хто бажає, щоб ваше село взяло участь у нашій програмі, надсилайте листи ось на цю адресу. Їдемо ми на Мамаївці. Дуже багато тексту. Давай ще разок. Друзі, прошу всіх поставте телефони на вібро або беззвучний режим, щоб ми зараз не за телефонів не зробили. Це ви такий секрет, що ти нас просиш? Це я вас прошу, реально. На кого ти працюєш? Я на тебе, Вася. Окей. Поїхали. Проходьте. Скажи, раз, два, три, чотири, п'ять. О! У мене вже. У мене одна хлина на цьому показує. Що то? Гусінь! Вона мені? Ні, вона впала. Давай, бо мене сідає так. Ні, ну я. Давай. Я таке, добрий день, все. От там елементи у нас. Цей мікрофон розпався на елементи. Після взриву ядерного. Дуже гарно все, дуже організовано. Дуже гарно, дуже все організовано. Хочу сказати, що ми дуже побагато ходимо в різні міста, села, райони, області нас запрошують. Ми йдемо. Тут дуже гарно, дуже все організовано. Дуже гасне, дуже все хазяйсько зробили. Дуже нам подобається, все дуже по-хазяйськи. Дуже все організовано, дуже гарно все.